Трускавецька передає 1 гривню з кожної пляшки на підтримку наших захисників. Друзі, вітаю! Це новий випуск «Печату» нашого щотижневого формату, де ми разом з колегами обговорюємо найважливіші події тижня і куди країна йде, власне. Я дуже рада вітати в нашій студії наших сьогоднішніх гостей. Юра Ніколов, привіт! Вітаю. Засновник проєкту «Наші гроші». Женя Бодорацький, заступник головного редактора «Української правди». Привіт! А також Михайло Ткач в нашій студії сьогодні, керівник департаменту журналістських розслідувань «Української правди». Думаю, що буде цікаве сьогодні обговорення. Почнемо з того, що визначимо найважливішу подію тижня. Юра, на правах гостя. Да, правда про гроші, да, у нас сьогодні така. Так. Ну, для мене особисто, оскільки я займаюся видатковою частиною бюджету, це корупція на видатках, для мене найважливіший те, що відбувається в ці дні, прямо зараз такий масовий сув в менталітеті українців, які нарешті починають чморити владу за видатки не туди. Ну, навіть не те, що про корупцію. А, типу, дорога там за мільярд у Києві, та ви бабахнулись. 500 мільйонів на курорт у Закарпатті, та ви бабахнулись. 600 мільйонів на ремонт площі 95-го кварталу в Кривому Розі, та ви бабахнулись. І люди починають про це волати таким, так, що це вже доходить до влади. І от, ну, точно знаю, що по Кривому Рогу вже закупівлю відмінили. Ну, там реально чиновник місцевий сказав, ну, не на часі, так не на часі, розуміємо. От для мене оця зміна фактично менталітету дуже ключова подія. А те, що, наприклад, видатки цих місцевих бюджетів ми не можемо використовувати на війну чи перерозподіляти? Якщо захочемо, ми все можемо. Ми живемо в Україні, це моя країна. І що? Якщо закон якийсь не працює, давайте приймемо новий закон, який би нам допоміг. Ну, нам же головне вижити, правильно? Нам головне зброю мати. А не от думати, ой-ой-ой-ой, якісь там бумажечка там під це не підлягає. Ну, але є така ще ситуація, що партнери іноді не хочуть, щоб донорські кошти використовувалися на війну, і також на це треба якось реагувати і так далі. Але, ну, звичайно, я тут погоджуся абсолютно, бо мене теж, наприклад, бруківка на Богдана Хмельницького сильно дратує, коли я бачу купу людей, які ремонтують вже 2 місяці, ну, хоч і центральну вулицю, але під час війни. І це дуже шокує іноземців, які приїжджають, і вони там, знаєш, вони їдуть до Дніпра спочатку в госпіталь, де бачать наших військових поранених, бачать все, що там відбувається, а потім приїжджають до Києва, їдуть на зустріч там журналістам і бачать бруківку на Богдана Хмельницького, і це їх дійсно шокує. Трагічний символізм. І от не зрозуміло, ми до Олімпіади якоїсь готуємося, чи воюємо і маємо перемогти. Коли дивишся на усі ці масштаби цих реконструкцій і всього іншого, здається, що ну, до якогось Олімпіада інфантилізму якогось такого. От, причому часто густо повністю з корупцією. Ну, от Міністерство оборони мене теж, до речі, продовжує вражати своїми старими гріхами. Та, і, ну, от, розкриваються все нові подробиці того, що робилось у 22-му році. Там куртки зимові, які стали зимовими при перетині кордону в Україну, і то чисто на папері. Так, це та тема, яку ми обов'язково сьогодні обговоримо, бо Міністерство оборони – це тема номер один. Женя, що тебе вразило найбільше? Ну, тут маленька ремарочка, швиденька така. У нас Сирський заявив, що в нас будуть будувати лінію біля Куп'янська, якби лінію укріплення. Просто, якщо хтось не знає, то є така штука, яка називається, що вся та техніка, яка, наприклад, на Богдана Хмельницького, мені просто цікаво, це закриті дані, мені просто цікаво, а вистачає техніку біля Куп'янська, щоб будувати там лінію укріплення? Ну, зважаю, що іноді я скидаю гроші на екскаватори і на будівельну техніку, мені здається, що ні. От в мене якраз все питання так навздогін. А так, в продовження, ну, в мене, от, ми нарешті визнали про Ворожайне, про Роботіна. Ну, тобто, що ми там, і ми там активно, нарешті ми це, в нас же ж інформація від, я навіть не знаю, від Міноборони, да, чи від ЗСУ, як правильно Ганну Маляр, куди від її зачисляти. Від військових. Так от тут же ж питання якраз, від військових чи ні. Ну, от роботі на Ворожайне, ми дуже активно почали працювати по розбору перших ліній їхньої оборони, по суті.
І я думаю, що це буде дуже важливий кейс, коли далі піде все. Причому слово «кейс» – погане слово, напевно, тут. А можеш трохи пояснити, чому урожай не важливо для ЗСУ? А в нас просто, в них три лінії оборони. До виходу на оперативний простір нам треба дуже багато чого пройти. Тобто там, де вони накопались, окопались, вони грають в маневровий захист. Тобто тут вирити один окоп, вони його покидають, йдуть на другу позицію, наші займають цей окоп, вони починають наших звідти вибивати і так міняються позиціями. Mm-hmm. І отак оці лінії захисту стоять. Оці карти, там, де малюють оці там, mm-hmm. маленькі чорточки, де воно mm-hmm. все. От вони в це грають, вони в це вирішили таку стратегію обрати, і ця стратегія доволі дієва, на жаль, для нас. Тому нам дуже довго треба буде це все розбирати, і коли ми заражаємо, там, підемо нижче там, до Старомлинівки і ще нижче, нам треба вирватися на оперативний простір. Будь всі ці наші резерви, які чекають або вже задіяні, кажуть, які мають іти в щось, що називається оце наступом, то, що всі побачили в себе в голові, да, типу таке велике, нам треба їх потроху прозібрати щось, цю оборону, для того, щоб вийти на цей оперативний простір. Тому важливо по кожній лінії проходити. І от в Роботіна вона дуже велика, ця лінія, і тому ми постійно от з одного боку вперлись в один населений пункт, і всі думають, ну що ми не можемо взяти цей населений пункт? Ні, там справа не в тому, що ми не можемо взяти, справа в тому, що там укріпрайон стоїть. І тому оце важливо. Кажуть, там укріпрайон такий, який навіть лінії Маннергейма не було. Там. Ну, вони доволі, скажімо так, міцно підійшли до того, на жаль, для нас. І підкидують туди ще й... Єдине, що якби в такий маленький оптимізм в плані того, що вони теж багато резервів використовують, дуже багато, і багато десантури їхньої там, що бувало рідкувато. Ну, тобто вони підкидають туди часто елітні війська, що говорять, що в них резерви теж не безденні. Михайло? Ну, мені здається, заслуговує на увагу заява, я не знаю, як її трактувати. Може, у вас є також думки, заява віце-прем'єрки і міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук. Ви, напевне, бачили цю заяву, от я зараз відкриваю, про те, що скільки один день тому вона була, скільки ще триватиме війна, маємо бути чесними. У цій війні шлях до перемоги буде довгим та важким. 2-3 тижні до кінця року, наступної весни, все це неправда. Ну, нарешті виздоравлює трохи. І отут у мене питання, чи нарешті виздоравлює, що просто Верещук, умовно кажучи, не жалко, її можна віддати на соціальне благо, умовно кажучи, і використати як спікера, який нарешті скаже людям правду. Те, що бояться сказати інші. От у мене дві позиції, я не знаю, яка з них, що з них правда, а що ні. Ну, тобто, очевидно, що це чи не перша заява людини на такому рівні, влади, про те, що війна надовго. Чомусь в той же час пані Верещук своїми словами, очевидно, дає цитати попередніх представників також влади і називає це неправдою. І тобто тут або ну про весну, про і так далі. І тут я не розумію, це може бути, чи може бути це якась там бажання і ініціатива особиста пані Верещук на такому рівні для таких заяв, чи це от те, про що ти кажеш, що її було обрано для того, щоб вона сказала те, що потрібно, і їй дійсно не жалко для того, щоб вона казала непопулярні речі. А очевидно, що після того, як всіх накрутили оцими всіми цитатами, це дійсно не дуже популярні, але правдиві речі. Отут в мене, але точно ця заява, мені здається, заслуговує на увагу. Природа цієї заяви. До речі, вона корелюється з тим, що я говорив. Люди почали думати куди витрачати гроші. На дрони чи на асфальтування. Я думаю, що у суспільства проходить також розуміння, що не буде швидкої перемоги. І мені здається, саме тому такі речі, як будівництво доріг, будівництво розв'язок, будівництво я не знаю, стадіонів, воно дратує. Бо є розуміння, що це надовго і треба планувати, в тому числі використання державних коштів і те, що не на часі, умовно кажучи, так, а трохи, напевно,
скажімо, дистанціювати і думати про це. Ну, так, будувати зараз. Укріпрайони чи розв'язку? Ну, влада себе не поводиться, як Британія в 40-му році. Ну, тобто, ми явно бачимо, що влада замість того, щоб якось акумулювати оце суспільне бажання перемогти, щоб якось його використовувати, воно його просто цими дорогами розмазує в ті дороги, це суспільне. І цей, по суті, цей зараз воно акумулює тільки, тільки злість, по суті. І вона просто виходить якраз в суспільство саме на це. Саме на... Ну, по те, що Міша казав про Верещук, в мене якраз, ну, в нас ми до першої теми, коли перейдемо, я думаю, що це і одне, і друге. Перше, те, що вона не входить в шорт-ліст тих людей, яких обговорюють на Міністерство оборони, але дуже хоче. Тому вона з одного боку якби ризикує, що вона скаже зараз так, те, що всі і так знають. А з другого, вона хоче просто туди потрапити. Ну, типу, і що, якщо ця заява її спрацює, ну, типу, що суспільство буде її підтримувати, то вона може в той шорт-ліст потрапити. Але знаючи пані Верещук і її доволі обширну біографію, такі її оці ризиковані кроки, вони, мені здається, що дай Боже, щоб вони зробили тільки гірше в плані перспектив на Міністерство оборони. То, що для суспільства, що хоч якийсь чиновник це сказав, мені здається, що це, ну, слава Богу, вони зрушили з того місця, коли вони, влада і суспільство, настільки розмежовані. Тобто вона сказала те, що суспільство і так знає. Насправді це не викликало такого великого резонансу, тому що суспільство це, в принципі, знає і це очікує. Єдине, що симптоматично, що це перший фактично дійсно урядовець, який це сказав. І мені здається, симптоматично також, що це пані Верещук, а не... Міністр оборони, чи президент, чи голова Офісу президента. Вони мають говорити тільки хороші новини, напевно. Я дуже хочу перейти до нашої першої теми. Це міністр оборони, тому що минулого тижня «Українська правда» повідомила, що Володимир Зеленський активно шукає заміну Олексію Резнікову. Сьогодні у нас також вийшла публікація про те, які заміни можуть бути у Кабміні. І, скажімо так, дійсно триває конкурс, не публічний конкурс на очільника Міністерства оборони. І ми знаємо вже такий шорт-ліст людей. Міністр стратегічної промисловості. Також це Олександр Кубраков, міністр інфраструктури. Також мені називали дуже екзотичні, насправді, кандидатури і Клименка, нинішнього очільника МВС, як не дивно. Хоча в це трохи так важко повірити. Багато про це говорить, насправді. Навіть кандидатура... Сподіваюсь, він не від тебе зараз це. Марії Берлінської, також так, волонтерки, ветеранки війни, яка займається, опікується тривалий час темою БПЛА. Юра, ну фактично з того розслідування почалася ця дискусія про те, що Олексію Резнікову потрібно зайти з заміну. Так? Тобто ми вже півроку це обговорюємо. І насправді, якщо чесно казати, да, пана Резнікова мали відправити відставку ще півроку тому, після скандалу з яйцями по 17. Тоді Резніков залишився, в тому рятували числі через іншим скандалом. Зусилля, в тому числі Офісу президента, наскільки я розумію. Тобто була мета зберегти Олексія Резнікова. Чому зараз, після півроку, після того, як підтвердили всі, що все ж таки яйця по 17 гривень існували, Резнікова все ж таки хочуть відправити відставку? В тебе є відповідь на це запитання? Ну, в мене є гіпотеза, я ж то не правоохоронець, та, який там має НСРД, прослушки, таке все. В мене є така гіпотеза, що пан Резніков просто настільки занурений у ці тіньові потоки, був у Міністерстві оборони, що виганяти його, скажімо так, на волю в злому стані, собі дорожче. Ну, почне ще розповідати там. Може, ще й на допит піде добровольно, ще там якісь покази дасть. Тому треба по-хорошому, тому довго, і тому ще й намагаються порятувати. Бо в мене зараз таке складне відчуття з'явилося, це саме в останні тижні. Я чув, що у Володимира Зеленського точно була така воля змінити закупівлі в армії, ну, на краще, системно. Ну, тому, ну, кажучи, віддати все під нову агенцію, щоб оце генеральські ручонки, це не торкались. А нові люди, які прийшли з екосистеми Прозоро, то все б зробили хорошо, і ніколи б не було підозр. І, до речі, і закон же ж прийняли про повернення закупівель в Прозоро оборонних. Тому здавалося, що все йде, шурує, летим, біжимо до кращого, що... і все тормозиться прямо зараз. От прямо зараз тормозиться призначення Арсена Жумаділова.
тормозиться підписання статуту агенції цієї. Причому тормозиться на рівні це Міністерство оборони, клерків, уряду. Оце якась така бюрократія. Паралельно вони, звісно, проводять зараз закупівлі, от гроші, от прям ціна. Показово хороші, от, прям, от вообще, ну, ціна реально в три рази впала. Ціна питної водички для солдатів стала менше, ніж до вторгнення. Ну, уявіть собі, це з курсом долара, з усім оцим гарним. З Каховським водосховищем? Ні, з оболоні, фірмово, це те, що ми маємо. Я маю на увазі втратою води по країні великою питною. Так от, це красиво, але закупівлі проводять рівно ті самі люди, що й до цього. Умовно кажучи, проходить кілька місяців цього, і я легко собі можу уявити, що люди вже займаються іншим, вже не цікаво, вже згасла увага. Можна що? Знову повертати ту мережу. Тобто системної зміни нема. Є красивий марафет, оце от, тому от мене оце капець як турбує. Я ніхто, щоб рекомендувати Верховному Головнокомандуючу, кого призначати міністром. Ну, це не моя компетенція. А якщо хто б все таки у тебе була? Ні, я не буду рекомендувати. Моя справа надавати Верховному Головнокомандуючому, як медійнику, більше інформації для прийняття правильних рішень. Я можу розповідати про кандидатури там чи що, але рекомендувати когось я не буду. Це справа Верховного Командуючого підібрати собі команду для перемоги над ворогом. Моя задача і всіх нас, медійників, задача надати більше інформації для рішень. Тому я не хочу, ще може бути такий ефект. А, Ніколов сказав, що це хороше, все, мочимо, гасимо. А, Сівгіль Мусаєва сказала, що це хороше, мочимо, гасимо. Міша Ткач, він знає, що той подонок. Може, значить, не дуже подонок, якщо Ткач вважає його подонком. Я боюсь, що і таких дизайн-ефектів. Да? Тому, скажімо так, я утримуюсь від оцінки будь-якого кандидата, але я буду багато і щиро розповідати про дії умовних кандидатів там, чи міністрів, які там є. Можна два питання? Тобто, по-перше, ти вважаєш дійсно, що там військово-політичне керівництво не знає про, не відчуває ситуацію, яка відбувається? Знає, відчуває. Ну, ти просто щойно сказав, що моя задача як медійника донести для того, щоб, ну, мені здається, задача як медійника зрозумілі речі цим всім людям, які вони про них знають, але коли це стає публічним, це вже призводить до якихось змін. Тобто, допоки це не публічно. Так, ми ж бачимо, зараз же зміна то йде. Тобто півроку тому ніхто не говорив про зміну Резнікова. Да? Йому аплодували всім телемарафоном і раділи, що у нас англомовний міністр їздить там в Рамштайн і щось там отримує. А ми зараз говоримо вже про інші речі. Да, про цього. Тобто зміна відбувається. Я просто кажу, я не хочу називати прізвища, я хочу інформувати про те, що вони роблять. А оцінку вже діям Верховного Головнокомандуючого ми дамо через 15 хвилин після перемоги. Ну, давати таку оцінку зараз, ну, сорян. Ми, щоб... Юра, а зміни ось відбуваються? Ну, мовно кажучи, Резнікова там замінять. Да? Зараз іде мова про Камишина Кобуркова. Але якщо казати про Камишина Кобуркова, там є інше питання. Тому що Камишин Кобурков, які приходять, умовно кажучи, зі своїми кандидатами на заступників, їм кажуть там ні. Вони хочуть, щоб вони прийняли, наприклад, у заступниках Дениса Шарапова, яка є людиною там, Андрія Єрмака, наприклад. Ну, тобто ці зміни – це інфотеймент? Це не зміна тоді. Це от молоде вино, старі міхи, привіт, оце міхи Шарапова. Да? Туди вливають, умовно кажучи, Кубракова. І як воно зростеться? Да? А якщо ще й міністра цього відправлять послом в Лондон, да, як говорять, ну це просто буде... Ідеальна картина, це два роки тому. Міністр Таран просрав всю підготовку до вторгнення, на складах пусто, вообще галяк, його відправляють послом в Словенію на курорт. Цей міністр що скажімо зробив? Скажімо так, що Британія – це не курорт, і це різниця через це, тому що Британія – наш один із ключових союзників, так? Ні, я не знаю, сама зміна дуже важливо. Отримає агріман чи не отримає агріман Окей, навіть якщо не в Лондон. Просто головне, от головне, має бути невідворотність покарання, щоб наступний пам'ятав, чим кінчив попередник. А якщо він бачить, що попередник відправився на Канари, а не на Нари, він що буде тоді? А ну, щас я хороший, ситуацію, а потім... що пан Резніков став таким заручником обставин, де він не знав, що роблять його там, хай дає заступники. Покази, чудо. не знав. Він на страшному суді буде розказувати, що не знав. Не знав? Вперед! Допити! Явка з повинною. Розповідай, хто що розказував, де що робив. Я думаю, для того, щоб він не розповідав, Лондон не виник. Ситуація він-він, просто тут питання до британської сторони. Тому що ситуація він-він. Бен Волос вже заявив, що не йде.
Резніков дуже довго тримався саме тому, що Єрмак вже налагодив якийсь прямий контакт з американцями, налагодив контакт трошки з європейцями. Mm-hmm. У Резнікова була козирна карта, це пряме спілкування з Міністерством оборони Великобританії, mm-hmm. від якого він отримував прям, ну, все. Mm-hmm. Тобто це mm-hmm. переписки СМС в 5-6 ранку, це все разом було. І тому, mm-hmm. коли він заходить знову типу, на Лондон, ну, тут з'явилось таке, от, ну так mm-hmm. от пристайко ляпнув. Да? Ну, можливо, не Лондон, ну нехай, ради Бога. Ну, умовно кажучи, поїхати просто будь-куди, ну, але не в тюрму. Це і є то, що не буде невідворотності покарання, а значить перед будь-яким наступником Резнікова буде очевидний сигнал. Кради, гріши, гусей та його, тобі нічого не буде, прикриємо. Просто не ламай скрепи. Ну або якщо ламай, то не ламай скрепи, поїдеш це що, це схеми не ламай? Так, да, не ламай корупційні скрепи. Тобто дочекайся, поки всі відвернуться, і все, водичку на тендері можеш розганяти. Не зразу. У 22-му році ж, до речі, ціни на яйця до 17-ї злетіли теж не відразу. Я ж вивчив потім оце динаміку. Вони реально війну починали з 5 гривень за яйце. Ну, плюс-мінус відповідало ринку. Ну, там, руб 50 зверху, ну це, вибачте, не ті. Да? А потім 5, 11, 17. І це от прямо під час вторгнення. От, причому 5 було, коли кацапи тут стояли, от, під Києвом. На 11 вони вийшли десь на звільнення Харківщини. А потім звільнили ще й Херсон, головокруження від успіхів, пацани, банкуємо. От, оце ми отримали. То ж саме може бути і зараз. Тому ну, мені дуже не подобається історія, коли це фактично перетворюється в це. Ну, заіграли. Ну, от, знаєте, от у дворі в футбол, коли грали, типу, порушення, не порушення. Ладно, заіграли. Ну, типу, вже пенальбув, але ми ну, проїхали, да, ну, вже, все, вже, все. Типу, граємо далі. Ні, ми не маємо це грати, тому що це означає, що ми просто тупо збережемо рівно це те, що було. І яке просто потім таке каже, ну, все, я маршал побіди, возвращаємося. Але виклики просто величезні перед міністерством зараз. Перед міністерством? Перед всіма. Міністерство, нами. Перед нами всіма. Міністерство оборони в умовах війни. Це єдине, що треба одразу підкреслити, це цивільне міністерство номер один. Але цивільне, треба так, теж не забувати, що коли там в нас в Міністерстві оборони люди починають відповідати за військових в комунікаційному або якомусь публічному mm-hmm. плані, це неправильно, тому що Збройні Сили України мають формувати свою вертикаль, а Міністерство оборони має займатися тим, щоб забезпечувати перемогу нашій армії. Mm-hmm. Тобто головнокомандувач повинен приходити в Міністерство оборони і казати, мені треба це. Що ви можете для цього зробити? Міністерство оборони каже, окей, давай, все, пішли по списку. Mm-hmm. Погнали, це ми можемо зробити, це ми не можемо зробити. Mm-hmm. Міністерство оборони найбільший бюджет з будь-яких міністерств за всю історію України. Mm-hmm. При цьому, що в нас бюджету нема, як такого, але все одно при всьому цьому mm-hmm. Міністерство mm-hmm. оборони найкрупніше зараз міністерство, яке може бути. Тому, коли ти запитувала, типу, я не буду теж прізвищ казати, не дай Боже. Просто логіка в чому? Коли ми говоримо, хто там має бути, ну, там має бути, по суті, якась симбіоз менеджера і завгоспа, вибачте на слові. Тобто менеджер, який розуміє, як, де, з ким розмовляти, про що говорити, і завгосп, тому що повинен розуміти, що в нього, блін, на складах-то знаходиться взагалі, mm-hmm. і що з тими складами відбувається, що з тією формою, з тим всім, щоб він бачив ті потоки, і куди вони йдуть, а не потім не казав, що отак от як Резніков, да? Ні, от я знову, десь пропустив. Знову ж таки, це ж не виключає того, що Резніков бачив, і не виключає того, що Резніков міг знати, і так далі. Тобто, ну це... от, Юра каже, що міністр, який не знав і не знав. Бачив, ну. Вибачте, це він який, інопланетянин чи дурачок з лоботомією? Ну як можна не бачити, ти міністр, у тебе всі потоки інформації. Це я дізнаюсь, ми дізнаємося всі отак от, якісь краплинки збираємо, так. Десь якісь там витоки, етот, а у нього все на столі. Ну і тим паче, ви пам'ятаєте, одразу після публікації Юрія інтерв'ю були заяви Резнікова, і він дійсно демонстрував, що ну, він казав, що я там займався тим, щоб це все налагодити і так далі. Навіть нашому Роману він повідомляв в коментарі. Тобто, ну, Роману він в тому числі казав, що яйця по 17 не куплялися, але потім ні, якщо... ми довели, і всі довели, що все так. Ж таки це мало місце. І не в кілограмах. Ні, якщо відкласти ну, там, очевидні неправдиві там, речі в різній динаміці в той час, але він розповідав і говорив про те, що він, в принципі, і демонстрував, що він... в курсі того, як там що відбувалося. Mm-hmm. Ну, у мене таке враження склалося. Не знаю, як у вас.
Ви щось очікуєте від того, що від заміни міністра щось зміниться, чи ні? Чесно скажіть. Тому що я особисто... до них двох. Ну, тобто, це буде людина системи. Ну, дивлячись, яка мета в заміні. Тобто, навіщо це інфотеймент? Тобто, потрібно трошки змістити токсичність і так далі. Для цього крок цей робиться? Чи цей крок робиться для того, за що виступає в тому числі Юрій, який викривав всі ці речі в Міністерстві оборони? Якщо для другого, то, ну, відповідно, ми побачимо одну там такі кандидатури і або міністра. А якщо для першого, то, відповідно, ми побачимо зовсім інші прізвища, скоріше за все, або прізвище в фіналі. Тому, мені здається, ну, відповідь, напевно, буде скоро, але дуже цікаво, яка мотивація дійсно. І буде формальна ознака того, ну, куди ми, сценарію, да? Та-та-та. Або входить нова команда, ну, от реальна команда. І яка системно тут же розблоковуються хороші історії, типу, ну, які от на позакупівлю, наприклад, бачу. От миттєво, пулею, нічого не чекаючи. Тут же там все летить, палає по-новому. Так. Або це ми знову починаємо ці історії чути, що ох, да, як воно, це сложно тут, це оказалось, ну я зараз порішаю, пане Шарапов, давайте будемо разом вирішувати цю проблему. Ні, це, ну, може, це може закінчитись, я вам просто нагадаю дещо, це може закінчитись просто зміною звільнення міністра. Ми в Міністерстві культури це бачимо. І будемо ці зміни знову. Ні, тоді пан Шарапов стає виконуючим обов'язки міністра. До речі, просто, ну, кому це треба, тому що прямий вогонь на себе. Ну, тобто, це ж гаряче, це просто, ну, реально електричний стілець в даних умовах. А тепер про такі складні речі. Да? Тобто, ми тут обговорюємо там внутрішню кризу, так? Серйозну внутрішню кризу управлінську. А водночас росіяни свої якісь кризові моменти вони долають. Я ось сьогодні буквально півгодини тому спілкувалася з Максимом Жоріним, це заступник командира 3-ї штурмової бригади. Він казав про те, що росіяни дуже активно почали використовувати дрони. Тобто зараз у них можна сказати, що перевага навіть у дронах. Тобто, що раніше в них була перевага в артилерії, перевага з тим, що в них були боєприпаси, то зараз вони ще виробляють дрони «Ланцет». На всіх напрямках ми бачимо, що є «Ланцет». На всіх напрямках ми бачимо, що є FPV-дрони. Вони будують заводи. А ми, вибачте, збираємо усією країною на 10 тисяч дронів. Ми щось щоб, а ми все чекаємо щось. От. Нам задонатили, і ми там зараз їх купимо і відправимо Давайте на фронт. Давайте ще побудуємо дорогу. Ну, от, ну, до чого все зводиться? Ми тут не вміємо, ми тут не можемо, да? Або ми там не розуміємо, або ми вже тут перемогли. І все, а в цей момент донати це дуже серйозна історія, і це дуже сильна історія для України. І насправді такої історії нема і не може бути в Росії. Але ці дві історії, якби вони співіснували, і якби одна не компенсувала іншу, вже більше ніж півтора роки повномасштабного вторгнення, тоді уявіть, який би був ефект. Ну, тобто, донати і збори, і демонстрація того, як швидко українське суспільство, попри всі ці факти, попри те, що, про що ти кажеш, що це викликає негативу суспільства, все одно вони збирають, все одно вони допомагають, все одно вони підтримують. Але ці два напрямки, вони мають бути паралельними. Так, тобто, ну, я так само підтримую. Там три навіть має бути. Я так само підтримую. Звичайно, я підтримую. Але мені це дивно, що, там, наприклад, міністерству якомусь, я не буду називати, і міністру, легше оголосити якийсь збір, чим побудувати завод за 17 місяців війни. У нього, я про це до речі, кажу. У цього міністра бюджет на 40 мільярдів по програмі дронів. З яких освоєно? Ну, там менше 20%, наскільки я розумію. Тобто, ми не можемо, виявляється, навіть побудувати завод на голодний випуск. Там ми чуємо якісь там длінні печальні історії, чому це все, там, що там десь ракети з космоса по нам падають, і так далі, щоб опасно будувати десь заводи. Ми і так просто далі про дрони кричимо вже, ну, більше року. Да, але ну, ні, єдине, що ж ми ж тепер дізналися, що СБУ десь під землею все-таки будує оці морські дрони. Безумовно, класно. Але якщо казати про FPV-дрони, їх виробництва абсолютно недостатньо абсолютно для того, щоб ми зараз мали перевагу над росіянами. Ти зараз, якщо питаєш військових, вони кажуть, зараз фактично так
Ну, штурмів немає активних. З одного боку є дрони, з іншого боку є дрони. Ось так ведеться війна. Угу. Ну, треба просто нагадати, що FPV-дрони першими почали засовувати ми. Саме так. Українці, так. Тобто виходить так, що вони в нас, вони в принципі на війні так дуже часто роблять. Вони в нас підгледіли, їм сподобалось, це робота, ми можемо, вперед, погнали. І саме головне, що всі волонтери, всі ті, хто допомагають фронту в різним всім, чим тільки можуть, вони показували, як оця логіка була того, що в нас було якесь мінімальне виробництво FPV-дронів. Угу. Наші військові казали, о, це прикольна тема, давайте, давайте, давайте. І коли от ця кількість, той об'єм, який був, як росіяни просто його обганяли, і як потім підвищується оцей от суспільний крик. Ну от по суті крик, тобто спочатку, типу, ей, люди, ви пропускаєте, росіяни вже нас обганяють, ви пропускаєте. А потім це вже вилилось в те, що, ну як це, як вже вийшов і матом просто покрив, і потім виявляється, що потім і міністри збираються, і розповідають, міністри, що вони програли. Міністри, які називали ці дрони весільними. Ви ж бачите, і на найвищому рівні лунає на так, Зеленський також дрони, пообіцяв, дрони що... з'явилось в комунікації публічній, найвищій, слово дрони. Тому що ми прийшли від того, що пан Резніков називає Мавік весільним дроном, до того, що дрони замість необхідність. Та. І це вже... Знову, просто це от історія з FPV-дронами, вона дуже показова в плані того, що для кожної стадії війни, для кожного етапу, щось працює. До тих пір, поки ворог не знайде протидії. Поки ми зараз розганяємо FPV-дрони, знайдеться ще щось. І якщо ми будемо так само, як з FPV-дронами, дуже довго це все робити, то ми знову там програємо. Тобто ми пропустили, коли вони почали нормально реалізовувати атаки з шахедами. Ми пропустили багато чого, що ми могли теж робити. Це якраз про Укроборонпром, це якраз про Міноборони, які просто дивились на це все і нічого не робили. Вони займалися тим, що, наприклад, адвокацію західної зброї, але всі військові кажуть, що виключно західною зброєю ми не зможемо виграти цю війну. Тому що, по-перше, чекати... вони не дадуть стільки, скільки треба, судячи з усього, для того, щоб саме перемогти, а не триматись. А потім один дасть квадратний, другий круглий, третій зелений, п'ятий шишовий. Не працює. Ну, просто ніхто, по суті, ніхто не хоче ніяк, не то, щоб комунікувати. Просто таке враження, що коли люди ухвалюють рішення, або не ухвалюють. Ці просто не ухвалюють. Ну, тобто, в певному сенсі, там, от просто тупо, от як не дивно, да, такий, не вистачає яєць. Це не про... Взагалі ні про що, тому що там вже що обговорюється. Це що... про скандал з Резніковим. Да, да. Ну, тобто, от реально, тобто тут вистачало, а коли треба ухвалювати нормальні рішення, виявляється, що... Оце ж роки негативного відбору, коли обирається той, хто краще може яйця купити, замість того, той, хто може зробити дрона, ну от до чого і призвели. Негативний відбір, от такий, з року в рік, корупція вбиває. Ну от просто корупція породжує рукожоп'я, а рукожоп'я вбиває техніку безпеки. І все. Це закон. Його не можна обпетляти. Ні, можна по телеку, по єдиному марафону, можна довго розповідати, що корупціонери всі виїхали. Ну, от, типу, можна довго розповідати, що ми побідімо. 2-3 неділі. Ні, мені подобається логіка, коли вони говорять, що корупціонери виїхали, да? Ну окей, тобто корупціонера ти закрити не можеш, він за кордоном. Так вони а ти можеш закрити того, хто його випустив? Ні, а ти можеш закрити те, на чому він заробляє. Тут. Він може бути десь у... Я не знаю, Братиславі чи Лісабоні, в будь-якому, якби, в будь-якому злочині є ланцюжок, да. В якому є купа людей. До речі, ідея ще була одна. От що от можна зробити? От ця історія з куртками, оце для Міністерства оборони, нагадаю. Да, трошки розкажи. Да, це така дуже цинічна історія. Це вже кінець 22-го року. Вже нема паніки, істерики. Це вже ми вже є заручниками схеми, яка починалася, до речі, влітку 22-го, коли наші легпромівці бігали, волали, що держава не авансує нормальні гроші для того, щоб купити тканину і шити вже на зиму одяг. Ну, тому що вони знають, що у них 3 місяці оцей цикл. Вони влітку кажуть, Міноборони і уряд тупо саботують. Буде хана. Приходить осінь, справді хана, курток не пошили українці, а які вже вміють і дешево. І отак ще влітку по цій легпромівці казали, до нас привезуть турецьке лайно. Вже бачили, мовляв, якесь навіть. Відбувається рівно те саме. До нас везуть з Туреччини купу автомобілів, забитих оцими куртками, які виїжджають з Туреччини по 28 баксів, а приїжджають по 86. От я бачив просто ці інвойси, як вони по дорозі змінювались. І в першому інвойсі написано куртка камуфляжна, а в останньому, який вже по 86, зимова.
камуфляжна по 29 там, чи 28, приїжджає по 86. Вона вже зимова. Вже зимова. Вага що, куртки в два рази менше, ніж у нормальній зимові. Військові віддають літню... Проводять навіть експертизи, по якимсь чим вилучені вже були проведені експертизи, що це, умовно кажучи, курточки без утеплювача зимові. Чому вони в два рази менше і важать, от фізично, просто вага куртки 1 кілограм. А також на куртках були виявлені плями, зашиви, порізи, тобто вони вже ношені. Ну, умовно кажучи, не знаю, може в Туреччині десь солдати послужили, все, куртки скинули, пішли додому, і оце лахміття сюди притарабунькали. Тому от і ця історія, яка відбувалася, оце от прямо тут взимку з оцією маржою, але це ціна там мільярд цієї оборудки, ну це не 5 копійок. От, ну, от мене ця історія роздратувала ще тим більш, що ну, фактично вона відбувалася рівно тоді, коли ми вже яйцями займалися. Ну, от, а паралельно просто от, це і був двіж. Ну це... Як... Ти тут багато, ти говориш просто по куртки, а згадували дрони. А є ще історія з корветами, які треба що? Було. Великі корвети, да. У нас флот... Якби все, великого флоту у нас не буде. Це стало зрозуміло. Да, да. Ну, поки війна йде, ми з великим флотом нікуди не в'їжджаємо. А потім Ердоган разом з кимось показує, як вони в Україні будують корвет. І виявляється, що бабло на той корвет все ще йшло 2022 року. Аго, він там мільярди коштує, та зупиніть це бабло, скажіть туркам, хай постоїть у вас, ми вам там проплатимо простой, але давайте в нас гроші треба на якісь інші речі. Той корвет там в Туреччині буде стояти так до фініша, поки, ми, ну, поки війна не закінчиться, він там і буде стояти. Але ми за нього все одно платили гроші. При цьому, друзі, в той же самий час, у грудні, на початку грудня, якщо не помиляюсь, ми відвозили машини і в Павлограді стояли, спілкувалися зі снайпером ССО, і людина стояла, я не пам'ятаю температуру, яка була, людина стояла у літніх сітчатих таких взуті. Тактичних кросівках. Та, і це у грудні, і це ССО. І розповідала про те, що ну, а снайпер це ти пішов, скільки з часу і так далі. І історія про те, що ось ця стелька, під стелькою USB-кабеля, для того, щоб нога не, ну, якесь була відстань між зомою і ногою, не так мерзла. І от в той же самий час. В той же самий час. Хімічні обігрівачі для клубу, ну, тобто, і в цей же самий час у нас же ж по телеку 2-3 тижні ми там це всіх поїбдім і так далі. Вчора зустрічалася теж зі своїм знайомим, яким служить ТРО. Був поранений, так? І він каже, що у нас там на підрозділ було 6 дронів, і всі 6 дронів нам дали військові, в тому числі Міша Ткач. Так? Тому, умовно, каже, що ось вони так ось воювали весь цей час. Шістьма дронами, які їм дали волонтери. А зараз у багатьох, ну, зараз ми ж розуміємо, активні дії, і дуже багато хлопців і дівчат пишуть про те, що от останній дрон, який ви там передали, це останній. А потім проходить день-два і нема дронів. Якщо немає бачиш, дронів, а працювати потрібно. Найпростішого прикриття. Цифри просто. Ми 10 тисяч. Чудово, що за 3 дні зібрали. Реально, ми готуємо 2 тисячі операторів на FPV-дрони. Для того, щоб просто розуміти, цей FPV-дрон – це в один кінець. Ми бачимо, як і з ланцетами, зі всіма дронами, ми бачимо в основному тільки успішні запуски. Хорошого оператора FPV-дрона ну, в один з 4-5 влучає, саме кудись влучає, хороший, не обов'язково, так. Хорошого оператора. Якщо ці 2000 інструкторів, просто елементарна математика, 2000 інструкторів, кожен з них хоча б раз в день здійснить один виліт, в місяць нам потрібно, на секунду, просто рахуйте, 2000, просто на 30 множимо. Днів. Множимо просто. Він же ж не один вилітає, не один раз за день. Але так, елементарними, мінімальними розрахунками, нам в місяць потрібно, в місяць, 60 тисяч FPV-дронів. Ми 10 тисяч зібрали за 3 дні, круто. Ну, типу, ми не можемо їх виготовляти, по-перше, виробляти в таких кількостях. Ми не можемо їх закупати, тому що нам ніхто їх не продасть. Тому що ми самі мусимо це робити. Тобто десь всередині з цим, в наших гаражах, в цьому малому кустарному. Але оці всі цифри, вони говорять якраз про те, що, ну, де ви проспали той момент?
коли вам всі говорили. От тоді, але в Україні бум на і при тому були постійні колонки Марії Берлінської на «Українській правді» щодо ОЕСК, щодо того, що готували якийсь навіть законопроект, щоб фактично монополізувати імпорт цих запчастин до країни. Тобто в умовах війни ми ще займалися тим, що створювали монополію. Касу на вході, от метр кордону такий, через який прилізають тільки твоє. Щоб ввозити обладнання для того, угу, щоб ці дрони взагалі було можливо виробляти. Угу. І ніхто за це не відповість. Да? Тобто... І ніхто ніколи не порахує, на жаль, скільки через це все загинуло наших людей. Корупція вбиває, що тут скажеш. Так, я вже таке відчуття, що від нас чекають тепер, що не ми не всі умремо, да? Або хоча б не зразу. Може, щось хороше, ми знаємо. Ну, не хороше, на жаль. Теж ще одна важлива тема, про яку хотіла поговорити. Михайло повернувся з відрядження. Вийшла минулого тижня історія про сина олігарха Помпянського. І вийде ще кілька історій. І Михайло може поділитися також своїм враженням, що, на жаль, санкції проти росіян почали послаблювати. Я правильно розумію? Так, я так, наскільки я розумію, що це тенденція, яка закінчиться в результаті тим, що максимального результату досягнуть усі ці російські еліти і їх компанії. Ну, тобто, весь цей процес від початку зрозуміло, що був величезний тиск і вводились там активно і активніше, наприклад, ніж зараз, якісь обмежувальні заходи. Але потім всі ці люди почали сперечатися, відстоювати свої права, судитися. Ми чули багато, ви бачили новин про те, що той не згоден, цей не згоден, переписують біографії і так далі. І цей всей процес, мені здається, на жаль, може закінчитися тим, що всі ці хлопці та дівчата та їх бізнеси повернуться до свого звичного життя, при тому, що санкції вводилися з конкретною метою. По-перше, це відповідальність для всіх цих афільованих людей, а по-друге, це тиск на Кремль для того, щоб він припинив робити те, що він робить. Що ми бачимо, Кремль нічого не припиняв. Ми бачимо, що в той же час оці обмежувальні заходи, вони очевидно, що послаблюються, оскільки це можна на простих прикладах, от як наша історія про Помпянського, це всього лише один син одного російського олігарха, який в той же час був під санкціями, але зараз мешкає в Швейцарії і, судячи з усього, обмеження якісь він поборов. Тобто історія полягає в тому, що син Помпянського, він потрапив під санкції, оскільки його батька був близький до Кремля. А він був в компаніях у батька, був там наглядові ради, це все, і зрозуміло, що він там заробляв. Але є і більш кричущі випадки, насправді. Просто, щоб пояснити читачам, і син Помпянського, цього олігарха, він жив в Швейцарії, в Женеві, так? До вторгнення. І не міг зараз справу, оскільки ввели санкції, жити в Швейцарії, в Женеві. І більше того, було публікації про те, що він переїжджає в Туреччину. Тому що обмежувальні заходи, і він переїжджає в Туреччину. І у підсумку ми його змогли зняти в Женеві, у своєму будинку, де він розливає вино своїм гостям. І як ти це поясниш? Тобто він зміг послабити ті санкції, закрили очі на те, що він санкціонований. Відсутність? Ні. Я думаю, що відсутність уваги до... Ну, це ж все такі окремі випадки. Те, що ми нещодавно читали в «Нью-Йорк Таймс», здається, про те, що Фрідман і Авен отримали в Британії також послаблення, що раніше в них було ось такі обмеження на витрати, вони почали казати, що там хтось з них не підтримує спеціальну військову операцію, а хтось з них не може утримувати своє майно, яке в Британії, тому йому потрібно там не 10 тисяч, а мільйон, і вони це отримали. І це ж все окремі випадки, які ведуть до того, що, і знову ж повторюся, є готелі, мережі готелів, які були заморожені, закриті, заарештовані на початку вторгнення, вони також вже починають працювати. І це також відбувається. Тобто не можна на це питання відповісти в кожному окремому випадку. Там, я думаю, своя історія, але вона свідчить про те, що ці люди в цій своїй боротьбі за те, щоб не відповідати за те, що діє Росія, за їх підтримки, а їх бізнеси годують у цього всього монстра, вони, очевидно, що перемагають. Продовжують працювати на них. Так, так. Ну і потім ми дивуємося, чому там Росія може виробляти ці ракети тисячами, так? Так, а звідки їдуть оці всі для цих ракет чіпи і так далі? Тобто Росія успішно обходить санкції зараз.
по-перше, успішно, а по-друге, ми ж не розуміємо, яка ступінь от кожних з цих країн, звідки це все йде, і як, наскільки вони допомагають Росії в тому, щоб вона обходила ці санкції. У мене з цього приводу є шикарна історія. Ну, грецькі перевізники нафти, якщо ви чули про таку історію. Вона зараз абсолютно цинічна, тому що от прямо зараз ці дні вона розвивається. І, на жаль, таким чином, що я відчуваю себе як лузером. Ну, от на фоні інших країн. Історія полягає в чому? Грецькі перевізники нафти, ну, танкери ці власники, це одні з найбільших у світі взагалі, і вони там, ці олігархи керують взагалі тією Грецією. Вони допомагають Путіну фактично обходити санкційний режим, то, що Америка встановила. Uh-huh. Вони дозволяють Путіну продавати нафту дорожче прайскепу, от насправді. Що робить Україна в цій історії, коли дізнається про цю історію? Ну, це ж вбиває нас напряму, так? Україна, НАЗК веде такі, Національне агентство запобігання корупції, воно веде такий реєстр міжнародних спонсорів війни. Uh-huh. Це реєстр фактично не юридичний, так? Ну, на сайті розділ такий, да? Але які читають світові журналісти і звертають ту увагу там. І от наші туди вносять оцих грецьких перевізників, п'ятьох олігархів цих. Тут же починається істерика, ну, на рівні урядів. Ну, ми отримуємо пред'яву, що, що ви наробили то? Ви що, взагалі нюх потеряли? Наші такі, нічого собі. А нічого, що ви так, нас вбиваєте, так, допомагаєте нашому ворогу вбивати? Ви країна Євросоюзу. Ви теж нормально себе відчуваєте? Окей, зайшли в процес переговорів там на рівні Євросоюзу, наші зафарбували фактично ці греки в реєстрі, але поставили умову. Окей, возіть нафту, вам же ж ніхто не забороняє возити рашистську нафту. Ну, це є ж справді американські ці умови. Нафта має плисти, щоб не було дисбалансу у світу. Але засудіть тоді хоча б публічно російське вторгнення. Випустіть просто прес-реліз. Невеличкий, щоб долоною можна було закрити. Да. Просто це. І оце їх порвало. Вони сказали, нічого не будемо писати, ви маєте тепер вибачатись, і тепер вони ще й ламають, скажімо, Греція, це ж країна Євросоюзу, вони нам ламають ще й санкційні пакети. І вони ще нам загрожують припинити постачання якісь там, що веде це транспортування. Тобто, ви уявляєте, нас вбивають, так. Ми пручаємося, як можемо. І ми ще й винні. Вище сучество. Вище. І це от говорить про те, що ми ж розуміємо, що чим довше триває війна, тим звикає і світ до нашої війни. І відповідно, тиск суспільний кожної з цих окремих країн і емпатія до України, вона знижується. А чим керується влада тієї чи іншої країни? А вже ж не тільки економічними своїми, а ще й якимись своїми інтересами і так далі. І тому весь цей час багато хто з цих країн, він зважував між тиском, якщо тиск суспільства був більше, ніж їх якісь особисті чи не особисті, але заробітки, то вони вже ж приймали рішення на користь от суспільства. Якщо цей тиск, те, про що каже Юрій, і ціна на воду. Щойно це трошки починає якийсь відсоток людей відвертатися від цього, там вже починаються інші пріоритети, які закінчуються потім. Ті самі, потім. Які були. Та. Це все ж працює однаково. І, на жаль, зараз, я думаю, що ми будемо спостерігати дуже багато прикладів подібних, коли ті чи інші країни будуть говорити про свої інтереси, а вже ж це в широкому сенсі слова, називаючи це своїми інтересами, а чи там насправді. У мене ще один приклад є, це, до речі, теж такі міжнародки, дуже цинічний. Є така арабська компанія DP World, вона велетенська, правда, контейнери перевезення по всьому світу, вони навіть частку в Одеському порту мають. Що значить роблять ці прекрасні шейхи? Вони 2 місяці тому публічно на всі камери укладають угоду з Росатомом, от з російським цим компанією, про те, що налагодять, допоможуть Росії налагодити транспортні поставки по північному коридору, там над Арктикою, над Росією там пропливати. Росіяни тут же випускають класний прес-реліз, кажуть, це нам принесе 220 мільярдів доларів. Тобто шейхи допоможуть їм от такі гроші. Наші такі... Ой, це якось нехорошо знову-таки для нас. Знову їх записують в той реєстр, неофіційний оцей реєстр НАЗК, спонсорів війни. І після цього шейхи шлють нам пред'яву. Ви, як ви посміли, вибачтесь за те, що ви зробили. Ні слова про те, що вони роблять з Росатомом, а ми маємо вибачитись перед ними.
Це що ми маємо робити? Як ми маємо реагувати? Ну, по-перше, ми всі маємо просто обрати, хто ми. Якщо у нас частина суспільства буде партія миру, да, а частина партія війни, ну тоді що, розкол і привіт. Я думаю, що у нас є партія миру, якщо чесно. У нас є люди, які просто не розуміють, що відбувається. Можливо. Бо вони заколисані марафоном, і їм здається, що завтра ми там будемо на адмінкордоні з Кримом. Головне, щоб цих людей не було у владі. Які не розуміють, що відбувається. Сигнали йдуть з голови завжди. І якщо їх там не буде взагалі, таких людей, які звикли в Києві і не виходять зі свого кабінету, вони не зрозуміють насправді. Ну, я думаю, чесно кажучи, що... Тут питання, що такого... дивиться влада. Якщо влада сама ж дивиться свій марафон, це біда. Сама собі показує, да, оцього? Ні, але ж для них марафон це не єдине джерело інформації. Дивіться, ми ж бачимо, що... Я про це і кажу, що... Вони але мають... вони ж мають можливість оперативну кудись поїхати, інформацію. І поїхати кудись. Ми ж я бачимо, думаю, що вони їздить. Прекрасно розуміють, що відбувається на фронті. Вони прекрасно розуміють, що у нас є великий дефіцит всього на фронті. Потрібно акумулювати, тобто ось всі слабкі місця, їх потрібно мінімізовувати для того, щоб держава могла акумулювати якомога. Це, до речі, і до цього теми з нашими партнерами, від яких ми чекаємо підтримки. Очевидно, що підтримка не від усіх буде постійною. Очевидно, що вони будуть приймати в своїх інтересах рішення. Для цього, що потрібно, якщо відповідати на це питання, потрібно ставати сильнішими. А сильнішими ми можемо ставати тільки в одному випадку, якщо ми будемо оці слабкі місця не приймати рішення з точки зору там новинєвої якоїсь цінності, як це прозвучить, чи як це буде виглядати, а ефективні, реально ефективні, і мова і про дрони може йти, і про все, що за, і про Міністерство оборони призначення, і про закупівлі. І от в будь-якому із цих випадків або це, або, ну, або ми стаємо сильнішими, або ми погоджуємося з усіма, хто хоче укладати угоди з росіянами, хоче вести це, хоче вести те. Тому що очевидно, що якщо ті країни сильніші, вони можуть собі дозволити так. Як посилити переговорну позицію, добре слово і пістолет. Це ефективніше, ніж просто так, добре слово. Ну, так. В нашому випадку... Пістолет знаєш, маєш зробити сам. Ні, ну тут не тільки пістолет. Знаєш, як козирі треба вибивати в них. Ну, умовно, західна країна X говорить, в щось з росіянами зробила. Ми їх вносимо в цей негласний, непублічний там санкційний список. Вони приходять, кажуть, що ви робите? Ми кажемо, а ви що робите? Ви допомагаєте нам вбивати. Так ми ж вам, як держава, допомагаємо. Допомагаємо. Ну, як ви допомагаєте, якщо ви з росіянами торгуєте? Напиши просто хоча б прес-реліз тоді. Ну, от... Ні, ну напиши прес-реліз. А вони кажуть, а вони просто тобі кажуть, а ви крадете. Так, да, до речі, це теж є. Ну і все. Тобто ми вриваємось в свою саму, як для суспільства, просто визнати, що корупція найбільша проблема. Ну, поки... Ну, ми це визнали. Ми це розуміємо, ми це визнали, але влада цього не хоче розуміти. Тобто влада для них це побічний ефект від діяльності, розумієш? Дивіться, побічний ефект? Я думаю, що це навіть не побічний ефект. Ти знайдеш пояснення, розумієш? Вони знаходять це пояснення. Народні депутати їм мають платити. У мене хороші новини, нарешті я придумав. Телеграм-канали треба платити щось. Вони знаходять собі пояснення, чому вони цим займаються під час війни. Вони знаходять і вони знайдуть це пояснення завжди. Забезпечення діяльності. І так далі. Дивіться, тобто, але є різниця, ми говоримо, умовно кажучи, про 5 мільйонів, да, корупції, чи про 5 мільярдів. Ну, є ж різниця, я думаю, що дуже суттєва. Тому це нікуди не подінеться. Звісно, вони будуть розповідати, що, ну, або ти платиш депутату своєму, або олігарх. Ну, є така, да, історія, яку зараз неможливо так от змінити, бо вже ці розбещення. Ну. Так, а зараз те, що ти платиш своєму депутату, це хто платить? Це от. Платить олігарх? Тут, ну, але, дивіться, через... хороша новина в тому. До вторгнення я чув, що конверт в Верховній Раді в середньому був 20 тисяч баксів на місяць. Зараз, кажуть, максимум 2 тисячі баксів на місяць. Тобто, знизилась оця маржа, з якої... Тому народні депутати почали заробляти самі, наприклад, на тому, щоб... Тому народні депутати обігли оце десь. На хабарях по 5 тисяч тепер ловить. Да, да? Тобто... Але ж тепер треба ловити. Тобто це, до речі, шанс на зростання невідворотності покарання. Але головне навіть мене інше. Це хороша новина, абсолютно з моєї тендерної парафії. У мене є кілька товарів, за якими я, про які я пишу вже більше 10 років. От один з них – це дизельне паливо для Міністерства оборони.
Міністерство оборони, ну, в будь-якому разі, це один з найбільших замовників в Україні, ну, взагалі, завжди, да. Так от, при Януковичі, я просто нещодавно знайшов свою новину, там, постачали Донецьке на Міноборони, я тоді писав про завищення ціни в 1,7 рази, ну, X1,7, це ми так називали. Потім, після Майдану, ми писали про X1,2. 1,2. Цієї зими, ну от коли таємничо ці угоди укладались, було X1,3. Ну так трохи це типа. Коли вся ця історія зрушила наша з місця з яйцями, ну, як інформпривід просто для всього того. Зараз там X0,9. Хороша новина. Я всім кажу, що якби півроку назад міністр Марченко, наш міністр фінансів, сказав, що зараз у нас історично найнижча корупція в Україні, я б мизи очі плюнув і сказав, ну ти що, ну геть уже там вавка в голові якась чи що. Але станом на зараз, на літо 23-го року, в генеральних потоках грошей, ну от які просто функціонують по Україні, я не говорю про торгівлю зброєю зараз, ми там нічого не бачимо офіційно. І не побачимо. Ну, сподіваюся, що Five Eyes побачить. Так от, в інших генеральних потоках справді маржа стала менша. Тобто є, звісно, заводі такі, да, от, де ну, там, отак от, око в кошторис втупив і зразу побачив, як розцвіло все перед тобою зелене, таке красиве. Ну, Енергатом це просто от, бомба-ракета. Тобто, але це тепер заводі. Раніше я отак от відкриваю Прозоро і навіть не напружуючись, знаходжу собі новий привід про щось написати. Зараз попотіти треба. Ну, не кожен кошторис це зараз правда. Собі несе таку мажу. Тому у нас зараз можливість. От криза є можливістю завжди для зміни. От мега-криза, в якій ми зараз всі, ну, війна, ну, нас вбивають, і коли ми стоїмо перед цією прірвою, а прірва дивиться на нас, то ж від нас залежить, що ми будемо робити. У нас такий трохи депресивний вийшов ефір, якщо чесно, але має бути якась надія на щось. Ну, і ти, власне, yeah. Юра дав цю надію. А що вам дає надію, колеги Михайло, Євгена? Ну, насправді ми бачимо, ну і це позитивне явище, от як Юрій каже про Прозоро, що це скоріше тепер якісь окремі випадки, аніж ми бачимо, що існує, яка, по-перше, увага суспільства до багатьох речей, і це дуже важливо, і це працює, і ми це розуміємо, і бачимо, як це працює. І бачимо, що є реакція з боку, ну, тобто, влада не може закривати очі на всі ці речі, тобто, це неможливо вже зараз, і я не знаю, я, ну, там, ще кілька місяців тому, чи там півроку тому, але зараз це неможливо. І, можливо, цей от симбіоз активного суспільства, уважного суспільства, яке нарешті готове контролювати, бо тут прямий зв'язок з життям кожного з представників цього суспільства, і те, що каже Юрій про корупцію вбиває, і готовність, яка вже ж тих чи інших окремих високопосадовців має зростати, готовність реагувати на проблеми і готовність говорити, знову ж таки, повертаючись до заяви пана Верещук, пані Верещук, ми не знаємо природи цієї заяви, на жаль, але готовність говорити з дорослим суспільством, як з дорослим суспільством, це, мені здається, також дуже важлива складова перемоги. Ну, я б хотіла, щоб відбулася все ж таки зміна, да, там, умовно кажучи, тушіння пожеж, якоїсь швидкої реакції на щось, да, умовно кажучи, з реальною реакцією. Да, там, новий епізод знімаємо, зараз звільнимо міністра, поставимо нового, залишимо йому заступників. Ну, це ж оце, про що ми казали, інфотеймент. І забудемо. Ти просто, так, ну, тобто, але, на жаль, ми живемо не в серіалі «Слуга народу», там якийсь сезон. У нас реальна війна, у нас реально гинуть люди. І будь-яка, там, умовно кажучи, історія, коли немає реакції і немає якогось стратегічного рішення, вона призводить до того, що людей може загинути більше. Та чому більше? Всі. Окупувати Україну – це не біном Ньютона. Ну, достатньо розкрасти всі гроші. Ну, і ми ж розуміємо, що від нашого контрнаступу до контрнаступу ворога – це, ну, як...
Так, і дивлячись на те, ну, власне, в якому ми стані будемо як країна, і це mm-hmm. від цього залежить дії також ворога. Ми mm-hmm. бачимо на конкретних прикладах, як вони перелаштовуються і з дронами, і з усім іншим, тобто вони перелаштовуються. Mm-hmm. Те саме може і бути тут. Ми або стаємо, знову ж таки, повертаючись до цього меседжу, ми або стаємо сильнішими настільки, що це максимально унеможливлює дії ворога, або стаємо слабшими по тим чи іншим причинам, стратегічним, тактичним, іншим. І, відповідно, це може призвести. Насправді, можна говорити про те, що війна надовго, як пані Верещук, але мало хто говорить, я про це нещодавно писав колонку, що ми дійсно можемо програти. От сукупність от різних цих прорахунків, угу. Де прорахунків, а де відвертої шкоди нанесеної, так, може призвести дійсно до того, що ми можемо програти, і про це також, і це також потрібно розуміти. У нас качелі шалені прямо зараз. От, і, та, коротше, що ми розказуємо? Українці, ви маєте обирати, ми воюємо чи здаємось? Ну, і маємо обирати зараз. Ну, і хочеться, всі. Щоб всі це розуміли, да? Щоб суспільство також було максимально мобілізовано. Uh-huh. І воно може бути максимально мобілізовано таким, яким воно було на початку цієї повномасштабної війни. Да? Uh-huh. Тому, або була шукати така зону комфорту. Екзистенційна загроза. Так ось я хочу сказати, що екзистенційна загроза перед країною, вона нікуди не зникне. І про це не треба забувати. Про це треба пам'ятати там кожен день. Yeah. Що вона існує. І що росіяни, вони просто так не підуть, і коли навіть ми дійдемо до адмінкордонів uh-huh. Криму. Наприклад, так? До цього ще дуже-дуже далеко. Общем, тому я хочу просто, щоб ми всі все можливе зробили, щоб цю країну зберегти. Угу. І в тому числі керівництво вище. Про це задумувалося. В тій заяві Верещук, з якої ми почали, по суті, да? Не було одного. От того, що я ніяк не можу почути нормально від влади. В Росії сильна армія. Угу. Перестаньте говорити дурниці. Угу. Вона за всіма рейтингами, за всім, що є. Так, вона об Україну явно собі зуби поколола. Але від того у всіх рейтингах вона не перестала бути другою армією. Нічого не змінилося. Ну, ресурси дуже мають величезне значення. Величезні ресурси, які тобто не закінчаться. Тобто вони можуть красти і можуть дозволити собі вести цю mm-hmm. війну. Вони можуть дозволити собі все те, про що ми зараз говоримо всередині нашого суспільства. Тому що помпіянські їм посилочку з чіпами прийшли, а греки вивезуть їх нафту, щоб були гроші на цю посилочку з чіпами. Ну і просто їх 146 мільйонів. Так? Ну так, да, їх більше. Да. І вони ще не починали. Ну, я абсолютно тут погоджуюсь з Марією Берлінською, казала, що росіяни не починали воювати, тому що в них воювали зеки і там регулярні війська. Тобто в них не було там загальної мобілізації. Тому, друзі, питання дрони чи стадіони має геть зникнути вообще, от просто з дискусії. Мене просто бісить оце в Фейсбуку, в коментарях з кимось сперечатись. Зараз продовжувати сперечатись, чи час ремонтувати десь дорогу на курорт. Дуже оця ейфорія, блін, про те, що ми вже перемогли, вона нам дуже зашкодила. От, тому що зараз все суспільство перелаштувати на оцей фокус. От, швидко, саме швидко, зараз потрібно швидко. Це ж якраз нова качеля буде оця ж. Емоційний даун такий, з якого можна потім і не вигрізти до гори. Тепер ще цей ризик вже з'являється. Ну, от чому шкода, не шкода навіть, а злочин Арестовича був, те, що він оці влаштовував качелі, отакі от емоційні гойдалки, кожна з яких хвиль була все глибшою, і з неї винирувати все складніше. Ресурс у людини закінчується, ну, фізичний. І все одно, попри все це, що він сказав і зробив, ця людина може собі дозволити розраховувати на те, що він десь там буде на якусь посаду балотуватись. Боже мій. Ну, як то кажуть, не дай Боже дожити до такого. Дай Боже, ми просто виздоровуємо. Да, швидше, ніж це. Да. Тому, друзі, цього, напевно, не скажуть в єдиному марафоні. На жаль, поки що не скажуть наші чиновники. Дуже проста порада для всіх. Донатьте на армію, вимагайте від чиновників якихось активних рішень, навіть пост, навіть його поширення. На місцях. Це не... На місцях, так? Тобто, в тому і числі. Готуйтеся, да, тому що насправді... Перевіряйте генератори, до речі, до опалювального сезону 7 тижнів.
Тобто і прильоти в енергетику почнуться теж дуже скоро. Тобто 7 тижнів – це взагалі-то кілька вихідних прожити. Генератори, ну, знову-таки перевіряйте, куди, якщо що, можна евакуюватись. Ну, тобто банальні речі про виживання, ми вже їх знаємо, але вже треба вже тепер точно, не як торік, да, коли в останню секунду. Перевірте хоча б зараз профілактику генератора, зробіть, щоб потім в черзі не стояти разом з усіма. Ну, бо це вже тут гарантовано, що цей сезон по енергетиці буде, ну, якщо не набагато складніший, то не легший, ніж попередній. І підтримуйте Сили оборони України. Дякую. Це був Упечат. Вибачте за такий депресивний ефір, але насправді він не депресивний, він реалістичний. І хочеться, щоб нас почули нарешті. Підписуйтесь на Клуб ОП, також підписуйтесь на цей канал. Дякуємо. До зустрічі за тиждень.